Книга тижня. Безкоштовно від книжкової платформи «Якабу». Подробиці на радіо NV.UA. Доброго ранку, друзі. Спеціальний ефір на радіо НВ триває. Інна, боже, я так чекала на цю інформацію. Насправді, з найприємнішого хочу розпочати сьогоднішній ефір. Ви знаєте, ви пам'ятаєте, збірна України вчора змагалася зі збірною Македонією. Це була гра відбіркового матчу на Євро-2024. Ми перемогли, друзі, 3-2. Це сталося. Дякую за ці шалені, неймовірні емоції і у підсумку позитивні. Це дуже важливо для нас отримувати такі перемоги також. Ну, а зараз повертаємося до нашої дійсності, повертаємося до війни і до нашої майбутньої великої перемоги, я в цьому переконана. На прямий зв'язок зі студією виходить Денис Попович, військовий оглядач. Будемо говорити про війну і про ситуацію на українських фронтах. Пане Денисе, добрий ранок, слава Україні! Героям слава, доброго ранку. А що ж, що каже Генштаб? Генштаб каже, що українські війська продовжили контрнаступальні дії щонайменше на трьох ділянках фронту. А Ганна Маляр приблизно таке ж повідомляла, про успіхи говорила українців. Ну, а за минулу добу українські захисники знищили 5 артилерійських підрозділів ворога, також звітує Генштаб. Поясніть, будь ласка, із чим розпочинаємо сьогоднішній ранок? Що знаємо про ситуацію на фронтах? По великому рахунку, ситуація на фронтах, вона великих змін порівняно із минулим днем, та, мабуть, і позаминулим днем, суттєвих змін вона не зазнала. Так, ведуться наступальні дії, зокрема, на південному фланзі, на південному напрямку, це Запорізька область, це Донецька область на адміністративних кордонах Запорізької області, мається на увазі напрямок Великої Новосілки. Те, що відбувається останні дні, доєднався до цієї активізації, скажімо так, це напрямок поблизу Васильівки, там п'ятихатки, селище, значить, наші там намагаються за нього зачепитися. Тобто, загалом, це все можна назвати покращенням тактичного положення українських військ, наближенням до основної лінії оборони. Зокрема, це на напрямку Великої Новосілки, де якраз там нижче Старомлинників пролягає основна лінія оборони, яку росіяни називають лінією Суровікіна. І от ми зараз намагаємося, так би мовити, подолати полосу забезпечення, тобто те, що передує лінію оборони, і до неї наблизитися для того, щоб намасити слабкі місця і там вже десь завдати головного удару. Росіяни там контратакують. На певних ділянках, зокрема, це Велика Новосілка, вони підтягують туди резерви. Ці резерви, вони, зокрема, підтягують зі обережжя Херсонської області. Чому таке відбувається? Вже було пояснення на офіційному рівні. Тобто, за однією з версій, саме підрив Каховської ГЕС, терористична ця акція, вона військове значення мало якраз полягала в тому, щоб перекинути підкріплення на ті ділянки фронту, де які росіяни вважають найбільш загрозливими. От Запорізький напрямок вони вважають в широкому вимірі загрозливим. Прикидають туди свої резерви і намагаються таким чином відчути, зрозуміти, де саме будемо завдавати головного удару. І поки що таке от переміщення, така от гра резервами зараз продовжується. Основні сили української армії ще в бой не вводила. Ну, треба почекати, насправді, розвитку ситуації. А, до речі, об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку, про який ви згадали, Запорізька область, повідомляє про те, що російські окупанти на першій лінії оборони подекуди підтягують свої війська з другої лінії. Але чи не зарано, поясніть, будь ласка. Вони говорили, що там якась гігантська система фортифікацій, яку вони встигли створити, здавалося б, мають резерви. Ну, тут дуже-дуже важко, насправді, залізти, як кажуть, в мізки російському командуванню. Очевидно, вони вважають, що ситуація стає більш загрозливою для них. І для того, щоб вона не стала зовсім критичною, вони підсилюють першу лінію підрозділами з другої лінії. Можливо, це передчасно, це їм вирішувати. Можливо, ні. Ну, от, знову ж таки, можливо, вони вважають, що ті сили та засоби, які на певних ділянках фронту кинули українські війська в бій, їх достатньо для того, щоб проломити от ті позиції, які є на першій лінії, вони хочуть її підкріпити військами другої лінії. В будь-якому разі вони вводять резерви свої постійно вводять свої резерви. І, очевидно, одна з цілей оцих от наших тактичних дій на цьому фронті, вона якраз і полягає в тому, щоб ці резерви виявити, можливо, їх перемолоти, завдати їм ураження,
і вже потім унеможливити їхній маневр, коли ми вирішимо, що настав час для головного удару. Цього, можливо, цих головних ударів буде кілька, один чи два. Можливо, буде два головних удари на Запорізькому напрямку, і десь буде допоміжний. Можливо, буде удар головний навіть на Запорізькому напрямку. Тут треба ще дивитися, тобто замисел Генерального штабу, його знає лише там дуже обмежене коло осіб. Читала вчора Джека Вотлінга, це експерт Британського Королівського інституту оборонних досліджень, слухачам нашим поясню. Він каже, що вирішальна фаза операції українських сил ще попереду, і каже, що Київ поки не залучив основну частину своїх сил, і передові підрозділи зараз намагаються створити умови для прориву. Ви погоджуєтесь із такою думкою британського експерта? Ну, це те, що я казав до цього, насправді. Тобто це абсолютно те, що я казав до цього, тільки іншими словами, але сутність одна і та ж сама. Тобто ці тактичні дії, які ми зараз проводимо, цю тактику багатьох порізів, там і напрямку П'ятихаток, Великої Новосілки, Токмак, знову ж таки, можна додати, де навіть і Бахмут сюди, він так само, наші дії на Бахмуті, вони так само відволікають резерви. Та по великому рахунку навіть і Білгородську ось можна згадати, там рейди Руського добровольчого корпусу та Легіон Свободи Росії, вони теж покликані були витягнути якісь сили, якусь увагу. От це все є підготовкою поля бою, тобто це все є формуючими заходами, які спрямовані на те, щоб знайти напрямок головного удару. Знову ж таки, може бути, це буде два напрямки, може й три. Ну, тут треба далі дивитися ситуацію. Угу. Згадаємо в цій розмові із вами нашого президента Володимира Зеленського. Напередодні він провів військовий кабінет, сказав, що рух уперед – це якраз зараз найважливіше. А скажіть, будь ласка, що це за військовий кабінет? Що це за формат і чим він, ну, наприклад, від ставки відрізняється? Ну, чесно кажучи, я до цього часу слідкував за засіданнями ставки. Військовий кабінет, очевидно, це, скажімо так, сукупність людей, які так чи інакше причетні до військової справи. Тобто конкретні рішення відбуваються на рівні ставки, а на рівні військового кабінету, очевидно, виносяться якісь ідеї, якісь проекти, які потім, скажімо так, втілюються в життя на рівні в полях, скажімо так. Ви вже згадували сьогодні Каховську ГЕС, той терористичний акт, який там учинила Російська Федерація. Так от, свіжі супутникові знімки з'явилися від компанії Максар. Йдеться про те, що вода поступово відходить. Зокрема, там це стосується річкового терміналу Нібулон. А от скажіть, будь ласка, як це позначиться на ситуацію на фронтах? Ну, якщо у вас є натяк на те, що чи зможемо ми там форсувати Дніпро в тих місцях, де Каховське водосховище зміліє, і русло Дніпра війде там свої кордони, які були ще там до створення Каховського водосховища, це середина минулого сторіччя і так далі, то тут дуже важко зараз сказати. З багатьох причин. Тобто зараз Каховське водосховище повністю зійде, покажеться дно. Що там на цьому дні, незрозуміло. Тобто які таємниці воно в себе, як кажуть, втілює і зберігає. Там буде муляка, безумовно, на цьому дні. Там якої глибини ця муляка, вона може бути такою, що може танк погрузнути, значить, в цій масі, як кажуть. Треба буде чекати, поки воно все висохне. Тобто тут багато дуже факторів. Лише в теорії ми там можемо передбачати, що десь може бути знайдено там шлях для форсування більш-менш далі, який дозволить нам цим питанням скористатися. Але зараз, там станом на цей день, можна лише теоретизувати, моделювати, яким чином це може нам мати користь. Добре, давайте до інших тем перейдемо. Зокрема, поговоримо про розміщення ядерної зброї тактичної російської на території Білорусі. Ось Інститут вивчення війни пише про те, що заявами про ядерну зброю Путін закріплює військовий контроль Російської Федерації над Білоруссю. Як це виглядатиме? Поясніть, будь ласка. Ну, знаєте, це така, як кажуть, паска, в яку затягують Лукашенко. Лукашенко в цьому питанні сам винен, оскільки він є диктатором, а кожен диктатор вважає, що йому треба мати якусь зброю масового ураження, там, зокрема, хімічну зброю чи ядерну зброю. Навіть якщо вона тобі не належить? Ну, так. Вважається, що, там, скажімо так, наявність цієї ядерної зброї, воно робить цього диктатора там більш могутнім, більш рукопожатним, там, додає йому політичної ваги.
під час якихось переговорів він там може брязнути цією ядерною зброєю, там хтось його злякається. І Лукашенко вважає, що для нього це буде корисно. На мій погляд, це помилкова точка зору, оскільки у разі гіпотетичного ядерного конфлікту, гіпотетично підкреслюю, тобто я зараз жодним чином його не моделюю, то ця ядерна зброя, ці стартові позиції тактичної ядерної зброї на літаках чи на оперативно-тактичних ракетних комплексах, вони миттєво стають цілями воєнними, причому абсолютно законними для держав-членів НАТО, і Білорусь наражається на удар у відповідь. Причому такий масований удар. Не обов'язково, що він буде ядерним, але він буде доволі масованим. І система ППО Білорусі, вона не буде здатна захистити ці стартові позиції, тому, чим думає Лукашенко, мені невідомо. Тим паче, що, як правильно зазначив, це зброя не його. Він чогось вважає, що він буде якимось чином нею оперувати, але тактична дана зброя, вона знаходиться в тактичному керуванні армійського командування. Тобто саме армійське командування Російської Федерації буде вирішувати, як та за яких обставин гіпотетично, я підкреслю під це слово на цьому слові, використовувати цю тактичну ядерну зброю. А те, що тут Вищений війни каже про те, що це певною мірою є підпорядкування Лукашенка, так, це можна буде погодитися, оскільки це, знаєте, морква перед віслюком, це ядерна зброя. Таким чином Путін затягує Лукашенка свою орбіту впливу. Ну, вже фактично затягнув, це додатковий тільки чинник. Хоча зараз не можна сказати, що Кремль повністю контролює білоруську армію, тобто цей інструмент ще перебуває під контролем Лукашенка. А чи може, до речі, це означати, що Путін сподівається на те, що якщо він все-таки і далі тиснутиме на Лукашенка, і якщо він таки дасть відмашку, то білоруська армія напряму може вступити в війну з Україною? Ну, поки що цього казати не можна. По-перше, білоруська армія для цього не готова. По-друге, для цього немає стадії підготовки. Тобто, бачимо, що для цього немає передумов. Тобто, російська і білоруська армія не збираються там близько кордонів з Україною, як це, скажімо, було перед 24 лютого минулого року. Лукашенко, він маневрує, він продовжує маневрувати, він чудово розуміє, що пряме втягнення у війну йому вкрай невигідно. По-перше, що білоруська армія, вона не готова до наступу, є ризик, що вона буде розбита. По-друге, зараз не 24 лютого минулого року, тобто північні кордони готові до подібного наступу, що збільшує ймовірність того, що Білорусь знає поразки. І по-третє, на мій погляд, немає готовності всередині білоруського народу і всередині білоруської армії до подібних кроків. Лукашенко це чудово усвідомлює, тому він маневрує, він там робить заяви певні, він наче там каже про ядерну зброю, але до конкретних дій, поки він є на посаді президента Білорусі, я сказав президента Білорусі, ми чудово розуміємо, що він не є легітимним президентом Білорусі, він просто там перебуває, займає цю посаду. От, але поки він її займає, то такого, на мій погляд, прямого зіткнення з Україною поки що не варто очікувати. Там ще один цікавий нюанс, на який я звернула увагу. Знаєте, от Єнс Столтенберг, генсек НАТО, ми пам'ятаємо, вчора також розповів про розміщення ядерної зброї Російської Федерації в Білорусі. Каже, є певні приготування, але значних змін поки що немає. А з іншого боку, вчора до Києва, ми пам'ятаємо, приїжджали лідери кількох африканських держав, привозили свій так званий мирний план. І те, щоб забрати ядерну зброю із Білорусі російську, один із пунктів цього мирного плану. Ну, це як ділити шкуру невбитого ведмедя. Навіщо вони це роблять? Ну, по-перше, цей мирний план, так би мовити, він, очевидно, погоджений з Путіним. І він реалізується тому, що лідерам цих африканських держав щось від цього Путіна потрібно. Ну, ми чудово розуміємо, що африканські держави певною мірою є в орбіті впливу Російської Федерації. Цей вплив він реалізується в тому числі через постать Пригожини і так далі. Ми в це не будемо заглиблюватися. Розумієте, в чому справа? Тут кожен хтось хоче якимось чином долучитися до цього мирного процесу, переслідуючи власні якісь цілі. Там Китай, він переслідує власні цілі, Туреччина свої, а лідери цих африканських держав так само хочуть цей кейс залучитися, до цього кейсу залучитися, реалізуючи, значить, примхи Путіна. Хтось хоче на цьому, скажімо так, наваритися і отримати політичні плюси.
цей кейс російсько-український, він той, хто його зможе врегулювати, той, хто зможе якимось чином запропонувати можливі шляхи його регулювання, він отримує дуже великі міжнародні плюси. Просто кожен це хоче зробити по-своєму. Кожен хоче зробити по-своєму. По-своєму, своєрідно. Вчора виступав Путін на економічному форумі. Пам'ятаємо, в Санкт-Петербурзі він відбувався. Я не знаю, якою мірою його можна назвати великим економічним форумом, ну, от серйозно. Але він, значить, про здобутки під час війни звітував і сказав, що знищили 5 патріотів російські військові в Україні, при тому, що в них їх всього, при тому, що в нас їх всього 2. Скажіть, будь ласка, чому це так? Це він так помітно нервується, і ми це бачимо насправді. Знаєте, по-моєму, для Путіна, ну, по-перше, ми чудово розуміємо, що це все маячня, те, що він каже. Ну, от. Путін живе, як кажуть, у власній реальності, які він побудував напередодні широкомасштабного вторгнення в Україну. В цій реальності Україну створив Ленін, в цій реальності ми з вами повинні були зустрічати з квітами російські війська. В цій реальності Царьов чи Медведчук мав би стати президентом України. І в цій реальності Україна мала разом з Білоруссю війти, значить, у конфедеративні стосунки, які б нагадували певним чином, значить, новий СРСР, де Росія б мала панівну роль. Оскільки це був план А, який не справдився, справжня реальність виявилася трошки іншою. І Україна, і українська армія, і український народ чинили спротив. А увесь світ підтримав Україну в цій боротьбі, то плану Б у Путіна не існувало. І зараз його не існує. Тобто він зараз не може чітко сформулювати плани так званої СВО. Ну, от, ми пам'ятаємо, що у нього там змінюється і так далі, тому подібне. Тому він змушений таким чином знову далі продавати цю альтернативну реальність. І в цій реальності знищено 5 комплексів Петріот, тобто, ну, в цій реальності, значить, під час наступу на Запорізьку область там 150 танків чи 200 знищено, і десятки тисяч людей вже полягло з українського боку. В цій реальності в Україні сидять нацисти, в цій реальності Зеленський, Володимир Зеленський так само нацист. Ну, тобто він продовжує продукувати ці наративи, які зовсім не межують з реальним станом справ. Але, на жаль, він цим живе, в цих наративах живе, і, на жаль, поки що від нього залежить. Чи буде мир в Україні, чи ні. Тобто він може ухвалити рішення стосовно того, чи відводити війська, чи ні. Або це рішення ми змусимо його ухвалити внаслідок військової поразки, яку, як ми всі з вами сподіваємося, ми зможемо завдати військам Російської Федерації. А ще Путін говорив про якісь кнопки. Всі чекають, що ми почнемо натискати кнопки, але ми цього робити не будемо, сказав він. Я посміхнулася, згадала пригоди електроніка Гурі, де у нього кнопка, ще де у нього кнопка. Але я вас хочу спитати, що це за кнопки? Він має на увазі, знову таки, ядерну зброю? І до чого можуть призвести отакі психі, отакі нерви у військовому плані? Напевно ж таки, до поспішних рішень і неадекватних вчинків чергових. Він має на увазі, безумовно, ядерну зброю, на жаль, він має на увазі ядерні провокації, хімічні провокації, я тут кажу про ІЗС і про Титан. Техногенну катастрофу, пов'язану з Каховською ГЕС, ми з вами вже переживаємо. Ну от, залишаються в кармані такі тузи, як радіаційна небезпека та хімічна небезпека. Я знову ж таки повторюю, що, на превеликий жаль, ми з вами можемо посміхатися з цієї маячні, що зараз каже Путін, і про кнопки, і про все інше. Але, на превеликий жаль, поки що від нього залежить прийняття рішень в Російській Федерації. І ці його натяки стосовно ядерної кнопки, як кажуть, вони викликають острах і мають викликати острах там не тільки там у нас там чи у європейців, вони мають викликати острах навіть у його підлеглих, оскільки людина, яка живе в альтернативній реальності, і вона не зможе переключитися на реальність справжню, ну, вона викликає сумніви в своїй адекватності, на жаль.
На жаль. І давайте трохи про допомогу Україні поговоримо наприкінці нашої сьогоднішньої розмови. Світла новина от надвечір надійшла. В американському конгресі пропонують закласти фінансування на постачання Україні ракет «Атакамс». Кажуть, що за проєктом оборонних витрат 300 мільйонів доларів підуть на ініціативу сприяння безпеці України. Що це нам обіцяє, що це нам пояснює і скільки це в штуках в «Атакамсах», ну, якщо так я можу вас спитати? 80 мільйонів стоїть питання, це десь близько 80 ракет. З тих 300, там, да, що загалом на сприяння безпеці? Так, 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 я чув про те, що стосовно на «Атакамс», ну, безпосередньо на них, планується виділити близько 80 мільйонів доларів, що становитиме приблизно там плюс-мінус 80 ракет, 80 одиниць. Ну, це небагато, але це початок. Ми там вже з вами більше року кажемо про «Атакамс», і втратили надію на те, що колись ці ракети в нас з'являться. Дійшло до того, що британці перехопили ініціативу в цьому питанні, нам почали доставляти авіаційні ракети «Storm Shadow». Але менше з тим, передбачити фінансування – це одне, а політичне рішення щодо надання нам цієї зброї, воно все ще залишається з адміністрацією президента США. Поки що цього політичного рішення нема. І те, що зараз нам кажуть конгресмени, це ті кроки, які, за їхньою думкою, мають підштовхнути адміністрацію президента США для того, щоб вона прийняла це необхідне політичне рішення. От таким чином поки що це сприймався. Добре, дякую вам. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Дякую за коментарі. Денис Попович, військовий оглядач, спілкувався зі мною, друзі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.